Переглядаючи фотографії, Олександр згадує перші дні повномасштабної війни. Тоді, каже, всі думки були про сина, військовослужбовця 36-ї бригади, якому разом з побратимами довелось стримувати росіян на Донеччині. В них в перші дві доби згоріло все, що було. На них осталось тільки те, що могли нести в руках. І вони з боями почали відступати до міста Маріуполь. Тому що стримати такий натиск було просто неможливо. І вони зупинились на заводі Ілліча. Сина також звати Олександр. Нині він перебуває в полоні, говорить чоловік. Каже, ввечері 26 лютого 2022 року фактично прощався з ним. Десь о пів на шосту вечора він мені пише, па, на нас йдуть танки. А я розумію, що в них нічого немає. Молився. Дійсно молився за нього, тому що це не передати, як, що це за відчуття. Проходить півтори години, приходить смс, 4:50, отбились. Каже, в якийсь момент зв'язок з ним зник на тиждень. Це з'являється зв'язок, він мені пише, прикинь, а я тут Жеку бачив. А Жека – це хлопець, з якими вони навчалися в паралельних класах в нашій школі. Тільки цей хлопець був 501-й бат, який також стояв з ними поряд на позиціях. Тобто, наскільки тісний світ. Олександр згадує, в ті дні також російські військові заходили і на Миколаївщину, зокрема в його рідну Баштанку. Попри все, продовжував працювати на швидкій допомозі. В якийсь момент теж хотів піти на фронт. Пішов до військкомату, я прийшов 25 лютого. Набирали наші підрозділи, тобто не взяли. 26-го аналогічно пішов, також не взяли. А коли вже зв'язався з сином, він мені сказав, будь на швидкій, там з тебе буде більше користі. Каже, навіть в найкритичніші моменти син завжди заспокоював. Син писав, прийшло підкріплення, дасть Бог відіб'ємось. Все буде Україна. БК, те, що в них було, і зброя. Це винятково те, що доставали в бою. Продуктів не було, воду зливали запалення. Однак про це довідувався вже від його побратимів. Про те, що син потрапив у полон, дізнався ще до офіційних повідомлень. 12 квітня йому вдалося тільки своїй дружині написати коротке повідомлення. Ми потрапили в полон. Каже, його син підтверджений і українською, і російською сторонами. Через Міжнародний комітет Червоного Хреста отримав від нього два листи. Один був датований травнем місяця. Почерк. Що я буду говорити? Ви розумієте, це каракулі, це десь писалось на стіні, на коліні. З нами все нормально, ми живі, а нас кормлять. Перше повідомлення, яке мені прийшло, де знаходиться мій син – це було від Жеки з паралельного класу. Виявилось так, що вони потрапили разом в Таганрог, в один табір. З тих пір жодних звісток. Каже, зараз про сина нагадують лише фотографії та медаль зі змагань з карате. Попри все, каже, не втрачає надії на його повернення. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, Новини, Миколаївщина.